окупанти випустили по Миколаївщині 4 крилаті ракети, застосували стратегічну авіацію з Криму. Під удар потрапила Прибужанівська громада Вознесенського району. Станом на 10 годину ранку інформацію про постраждалих та руйнування уточнюють. Крім того, по обіді 15 червня рашисти обстріляли багатоповерховий житловий будинок у Миколаєві. Про це повідомив голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Чиновник зазначив, що 5 мирних мешканців були поранені. Внаслідок авіаудару зруйновано дах, перекриття від 4 до 2 поверху та пошкоджено несучу стіну. Ребята, це второй этаж. Бабушку ми винесли, це второй этаж. Це второй этаж, вот третий тоже пробил. Нашли, да, телефон? Да, спасибо. Третий пробил, офигеть. Да. Три этажа улупило. Задымлено. Не, нельзя сюда.